Зоряний футбольний десант висадиться у Тростянці 10 вересня. На місцевому стадіоні імені Володимира Куца в рамках святкування дня міста відбудеться товариський матч між футбольним клубом Тростянець і легендами футболу друзями Віктора Леоненка. У складі команди гостей на поле вийдуть Олег Саленко, Андрій Воробей, Сергій Коновалов, Олексій Бєлік та інші зіркові футболісти. Матч розпочнеться о 15.00. Лідер аматорського чемпіонату зіграє з аутсайдером. У суботу на полі стадіону в Миколаївці Вікторія в матчі четвертого туру аматорського чемпіонату України з футболу зіграє з футбольним клубом Чернігів. Команда Артема Радіонова наразі очолює турнірну таблицю другої групи аматорів. Суперник миколаївців не посідає передостаннє місце в групі і не може похвалитись набраними очками, але при цьому містяни провели лише один поєдинок. Матч у суботу суперники розпочнуть о 17.00. А в середу, 13 вересня, Вікторія зіграє кубковий матч у дні 16 шістнадцятої фіналу проти столичного Рубікону. Гра розпочнеться о 16.00. Годиною пізніше свій кубковий матч проти Олімпії Ссавенців у Ромнах розпочне агробізнес ТСК. згідно з сіткою турніру. Команди Сумщини в кубку можуть зустрітись в чвертьфіналі. Наставник національної жіночої збірної України Володимир Рева оприлюднив список гравців, які готуватимуться до стартового поєдинку кваліфікації чемпіонату світу 2019 у групі 4 із командою Хорватії. Нагадаю, матч відбудеться. 15 вересня на стадіоні Арена Львів. До лав збірної, яка в понеділок 11 вересня збереться на навчально-тренувальний збір у Львові, тренер українок викликав 22 футболістки. Серед інших і сумчанку Катерину Самсон, яка нині захищає ворота команди російського чемпіонату Рязань-ВДВ. Команда Самсон, в якій вона є основним воротарем, поділяє друге-третє місце в турнірній таблиці. Крім львівського матчу, цього року українки проведуть ще одну зустріч у рамках відбору чемпіонату світу 2019. 24 листопада наші дівчата на виїзді зустрінуться з командою Угорщини. 27-річний хавбек київського Динамо Сергій Рибалка продовжить кар'єру в турецькому Сіваспор. Турецький клуб домовився з Динамо про. Оренду уродженця Сумщини до кінця цього сезону. Новий клуб нашого земляка був заснований у 1932 році з назвою Сівас Генчлік». Професійний статус і сучасну назву клуб отримав у 1967 році. В турецькій суперлізі клуб виступає з 2005 року. Є віце-чемпіоном Туреччини 2009. Після трьох турів Сіва Спорт посідає 14-ту сходинку в турнірній таблиці турецького чемпіонату.